Спекотний липневий день. Спекотний в усіх сенсах. Вся увага прикута до Верховної Ради, де сьогодні заплановане голосування за прийняття законопроєкту 12414, який ставить під ризик незалежність ключових антикорупційних органів України. Після правок, які сьогодні всупереч регламенту комітет додав цей законопроект, антикорупційна прокуратура стає фікцією. Ви не залишаєте нам ніякого іншого вибору, як зараз вийти і блокувати трибуну. Я прошу вас негайно поставити на голосування 12414. Зараз! Тут і зараз! Попри перестороги активістів та міжнародної спільноти, за нього голосують 263 народні депутати. Закон прийнято. Вже за декілька годин у центрі Києва та інших містах України починають збиратися люди, вибухають стихійні протести. Перші з початку повномасштабної війни. Якби в Україні визначали слово «десятиліття», гарантовану перемогу отримало б слово «корупція». Згідно з соціологічними опитуваннями, високий рівень корупції посідає перше місце серед чинників, які найбільш негативно впливають на загальну ситуацію в країні, випереджаючи навіть захоплення Росією українських територій та постійні атаки дронів і ракет. Водночас соціологи фіксують важливу деталь – до 70% громадян не відрізняють корупцію від інших порушень, таких як службова недбалість, зловживання чи просто неякісне управління. Попри різні тлумачення, суспільство одностайне в одному – корупція – системна хвороба, яка має бути подолана. Корупція? Ой, складне питання. Ми знаємо найкорумпованішого президента – це Янукович. У нас говорять корупція, тим треба ноги відрізати. Наприклад, там треба руки пообрізати їм за те, що вони роблять. А якби то проговорити проблему самої корупції, мені здається, треба розкрити це для того, щоб в свідомості людей пропрацювати це, розкрити якось свідоме ставлення до цього. І джерела цього стоять в першу чергу, тобто які в самому суспільстві починаються і в правилах суспільства. Для мене це як ракова пухлина, воно ніби потрапляє в організм і метастазує у всі інші органи, і пронизує все суспільство, і всі державні органи, і все, що є тільки цим огидним явищем. Можливо, тому що ця проблема, напевно, є на всіх рівнях, в тій чи іншій мірі. Десь більше, десь менше, але вона є, і це, на жаль, це правда. Насамперед, варто дійсно дивитися в корені і старатися звідти танцювати, так би мовити, розбирати проблему. Тому що якщо ми кожен не заглибимося в себе, в своє минуле, не зрозуміємо, звідки це тягнеться, тоді ми не почнемо з себе. Насамперед потрібно починати з себе. Якщо порівняти статистику сприйняття корупції різних років, то неозброєним оком прослідковується позитивна динаміка. За останні десятиліття Україна піднялася на 39 позицій у міжнародному рейтингу сприйняття корупції, посівши 105-те місце серед 180 країн. У 2024 році рекордні 58% громадян заявили про повну неприйнятність корупції. НАБУ та САП оголосили підозру. Рекордний хабар – $6 мільйонів. НАБУ повідомило про підозру голові Національного банку. Щороку зростає кількість вироків у справах корупції на найвищому рівні. Але так було не завжди. Ще 10 років тому в Україні не існувало антикорупційних органів, а перші роки незалежної України взагалі можна назвати ерою мовчання. Оголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Кожен день незалежності вів людей від позиції, що це не моя держава, це хтось мною керує, моє завдання вижити. Якщо для цього треба давати хабарі, буду давати хабарі. А незалежність, вона включила людей в управління своєю державою. Люди почали розуміти, що ні, це вже Україна, вона наша. Якщо ми тут розводимо хабарництво, то ми підриваємо власну державу.
Звичайно, на формування сприйняття корупції і загалом на рівень корупції впливають всі фактори. Це і пострадянське минуле, це і 90-ті, це і економічний рівень розвитку країни. Корупція в СРСР виникла як побічний ефект системи, де держава контролювала все – від розподілу житла до кар'єри. Дефіцити породжували альтернативні правила – блат, підкуп, неофіційні домовленості. Посадовці стали посередниками між системою і потребами людей. Так зародилася тіньова економіка. У науці це називають корупцією злиднів, формою виживання в бідних суспільствах, де базові потреби не забезпечуються. Радянська спадщина – це сприятливий ґрунт, на якому не розвинулися в першу чергу адекватні, ефективні демократичні інститути, органи, не відбулося зміни еліт, і це був ґрунт, на якому корупція зросла до небачених масштабів. Коли починав ще свою роботу, я в архіві дивився старі справи ще з радянських часів і бачив, як там відбувалося. Боротьба з корупцією роками залишалася лише словами. Подарунок не вважався хабарем, домовленість не видавалася злочином. Завуальована, звична, вбудована в побут, корупція була частиною радянської культури виживання. Враховуючи ті умови, в першу чергу економічні, в яких жили люди, вирішити питання отримання довідки, або записатися до лікаря, або влаштувати дитину в садочок, це все було легалізовано. Будьмо відверті, і часто це було способом подяки тому ж лікарю, вчителю, яких не отримували заробітні плати. Але, на жаль, відсутність цих ресурсів, вона також створила поле для ряду олігархів, недоброчесних людей, які зайняли позиції в державній службі, використовували її для власного збагачення і ставили людей в такі умови, в яких не давали їм державні послуги, навіть коли мали на це ресурси, без якогось хабаря чи послуги. Відбулася легалізація корупції на двох рівнях, тому що перший рівень, він такий побутовий. А якщо говорити про корупцію у вищих ешелонах, то вона, звісно, набула зовсім іншого масштабу, тому що політика домовленості, агресивного рейдерства, маніпуляції інформації, і що найсуттєвіше в цій історії – це абсолютна впевненість у безкарності, створила, скажімо так, нову касту посадовців, які використовували і владу, і можливості у своїх інтересах, не думаючи абсолютно ні про державу, ні про суспільство. Після розпаду Радянського Союзу корумповані політичні, партійні еліти, колишні комсомольці, керівники, так звані червоні директори, керівники великих державних на той час підприємств, вони фактично продовжували керувати досить тривалий час країною, змінивши фактично вивіску. Далі потім в змові з криміналом фактично вони розпочали непрозорий процес приватизації, яка дістала назву прихватизації в країні. Здобули контроль над надзвичайно важливими стратегічними галузями економіки, почали викачувати ресурси і таким чином казково збагачуватися. І породили наступну проблему – це клас олігархів. Олігархи, які в свою чергу, користуючись цими ресурсами, фактично скуповували посади у міністерствах, посади у парламенті, фінансували свої кишенькові політичні партії, які набирали більшість голосів у парламенті, скуповували правоохоронні органи, щоб уникнути відповідальності, і були головною причиною для того, щоб сталі ефективні інституції не розвивалися, щоб система правосуддя залишалася корумпованою, за гроші можна було вирішити будь-які питання. У 90-ті в Україні набули розголосу справи, пов'язані з монополіями, зерновими аферами та тіньовою економікою. Перша, по-справжньому гучна справа проти високопосадовця стала можливою не в Україні, а за її межами. Колишній український прем'єр-міністр Павло Лазаренко опинився в полі зору правоохоронців США. Причина – масштабне відмивання грошей, виведених з України через міжнародні рахунки. В той час були слабкі відносно інституції і дуже потужний злочинний світ, який мав свої корумповані зв'язки. Коли державний апарат зміцнів, інституції зміцнились, то, відповідно, відбулося певне злиття злочинного світу і державної служби. Після буремних 90-х почалися стрімкі 2000-ні. Тіньовий сектор економіки зростав, а олігархат почав тісно інтегруватися у політичну структуру, тим самим укорінивши корупцію на найвищих рівнях. І хоча було ухвалено закон про боротьбу з корупцією та створено відповідні підрозділи у правоохоронних органах, реальних змін не було.
відчувався значний політичний вплив на розслідування, а справи залишалися більше номінальними. Боротьби з корупцією як такої не було, було імітування боротьби з корупцією. Створювалися органи, які були направлені на боротьбу з корупцією. Всі ці органи були залежні. І прокуратура, і Міністерство внутрішніх справ залежні від політичного керівництва держави, тому не могли показати ефективну боротьбу з корупцією. Відсутність оцього покарання за такі злочинні дії, вони також породжували і збільшували рівень випадків топ-корупції чиновників, там, поліцейських, суддів, прокурорів. Якщо ти знаєш, що ти можеш вкрасти мільйони і тобі нічого за це не буде, то, будучи недобросовісною людиною, ти крадеш мільярди. До початку 2000-х кланово-олігархічна система в Україні сформувалася остаточно. Корупція в ній стала принципом співіснування влади та фінансово-промислових груп, частиною суспільного договору між громадянами й державою. Реальна боротьба з корупцією в такій системі подібна до рубання гілки, на якій сидиш. Самоочищення держави здавалося наївною ілюзією. За таких умов рушієм змін став запит знизу. На початку нульових почали з'являтися перші незалежні медіа. Протестні рухи ставали дедалі більш масовими та впливовими. Спочатку «Україна без Кучми», потім «Помаранчева революція». Але система не тільки демонструвала імунітет щодо впливу громадянського суспільства, а й жорстоко карала його найактивніших представників. За перші 20 років незалежності в Україні було вбито понад 50 журналістів. Апофеозом системної корупції став період президентства Віктора Януковича та всевладдя наближеної до нього партії регіонів. Завдяки тотальному контролю над політичними інституціями та силовими структурами було змінено форму правління, централізовано ключові фінансові потоки, а цілі галузі поділено між наближеними до клану особами. На той час в Україні вже діяли потужні громадські організації, медіа та журналісти-розслідувачі, які все більше мобілізували у суспільстві запит на справедливість та боротьбу з корупцією. Невдоволення накопичувалось і врешті мало призвести до вибуху. Десь корупція виняток, а десь не просто правило, а ключовий інструмент, суть і ціль політичної боротьби. Тобто боротьба за доступ до ресурсу, щоб ми потім тупо красти. Оце була Україна всі Януковича. І ти за що не бери за любу проблему, ти розумієш, що ключова була історія в корупції. Революція гідності почалася. У нас ніхто не вкраде мрію про Україну рівних можливостей, про європейську Україну. Так само, як ніхто не зіштовхне нас з праведної дороги. На пересіченні Богдана Хмельницького Хрещатика починають блокувати перехід лавками. Ти стояв в оточенні людей, яким не похер. Є, звісно, питання, чого ви раніше всі ховались, але дуже приємно вас тут всіх навколо бачити. У кожного була своя причина, але в цілому люди вийшли за шанс мати нормальну країну. Хтось бачив нормальну країну через швидку євроінтеграцію, приєднання до Європейського Союзу. Хтось, дуже багато, через вигнання Януковича, який очевидно заважав розвитку України. Хтось через ухвалення антикорупційних законів, там, плани антикорупційного бюро, люстрації, вони на Майдані дуже часто обговорювалися і пропагувалися. Але в цілому кожен виходив, і кожна, за шанс мати країну наших мрій, в яких Україна дуже у багатьох людей існує, а от створити її такою в реальності – це надзавдання, і Майдан був дуже важливим кроком до цього. Він ламав бар'єри, які заважали цьому. Більшість активістів під час подій Революції Гідності зазнали переслідувань та фізичних розправ. Він мені в ногу стріляє, прямо, вот! Але кожен виток агресії з боку влади лише посилював протестну хвилю.
Цього разу громадянське суспільство вирішило йти до кінця. Революція Гідності остаточно й незворотньо поховала еру мовчання в Україні. Нам тоді наші джерела в правоохоронних органах сказали, типу, тікайте з країни, вам хана. Ми вивезли сім'ї, дружина виїхала, виїхали жінки з організації, а ми лишилися прямо на Майдані жити. Події Майдану дали новий поштовх до розвитку української розслідувальної журналістики. Саме завдяки діяльності журналістів-розслідувачів корупцію в Україні стало неможливо замовчати і приховати. Свобода слова, розголос і резонанс стали базою протидії корупції на усіх рівнях. Крутили там якісь речі, які ми вже як окремий проект встигли назнімати там за декілька місяців до початку революції. Прямо на великому екрані, там щось про Захарченка, ще. Хто там був ще? Про Арбузова. Власне, розквіт журналістики, пов'язаної з розслідуваннями в Україні, почався разом з Революцією Гідності. Розвинулися і укріпилися, і люди полюбили досить значну кількість редакцій від Бігус.Інфо, Схеми, Слідство, Громадське. І цих редакцій стає все більше, тому що є запит на справедливість. Вигнали диктатора. Суспільство відчуло, що воно навіть під кулями може відстоювати свої принципи. Всі розуміли масштаби розкрадань, та все ж мало хто очікував, що можна побачити за зачиненими дверима резиденцій. Після того, коли відчинилися двері Межигір'я, коли люди побачили, в якій розкоші живуть генеральний прокурор. Янукович знімав якісь там відео і показував невеличку частину цього маєтку, а коли ти приїжджаєш і розумієш всю площу, весь масштаб цієї землі, то ти дійсно просто шокований. Революція Гідності стала переломним моментом в історії України. Суспільство очікувало на стрімкі зміни, насамперед у сфері боротьби з корупцією. Постало питання, як боротися з корупцією не революціями, а реформами? Як змінити самі правила гри в державі та суспільстві? Як побудувати систему, яка зможе ефективно протидіяти корупції? На той момент вже чимало громадських організацій, насамперед Центр протидії корупції, Transparency International, розуміли, що потрібні спеціальні рішення для того, щоб повністю корумповану неправоохоронну, неправосудну систему замінити, щоб поруч зробити такі острівці справжнього покарання корупціонерів серед цієї трясовини кругової поруки, яка поглинула тоді і прокуратуру, і слідство, не говорячи вже про суди. I think for Ukraine there was like the time before and the time after. The idea was to say that, I mean, we cannot wait till you have a reform of the judiciary before you begin to go after the high-level corrupt officials and politicians. And therefore this set of new institutions were created. I think that was a very wise decision at that point in time. Коли після Революції Гідності західні партнери, Європейський Союз, американці, брити, МВФ, Світовий банк, постало перед ними питання, а як це все, як цю корупцію подолати, вони почали питати в регіональних експертів, що робити. Ми не фантазували, ми точно знали, бо ми до цього досліджували. Дивіться, є можливість, ми їм казали, або поремонтувати всіх правоохоронців, що приблизно там 300 чимось тисяч, і старі, або створити паралельні маленькі спеціалізовані інституції. Поремонтувати старе неможливо з багатьох причин. Створити це складно, але є шанс. Побігли робити це. Прошу голосувати. У жовтні 2014-го парламент ухвалює закон про запобігання корупції. За 253, тепер оплески. Дякую. Дякую, це дуже важливе рішення для нашої країни.
А через півроку починає роботу перший антикорупційний орган – Національне агентство з питань запобігання корупції – НАЗК. Агентство аналізує корупційні ризики в різних галузях і пропонує рішення – від цифровізації послуг до реформування кадрів та зменшення регуляцій. Ці кроки лягають в основу антикорупційної стратегії. Для суспільства НАЗК передусім відомо як орган, що перевіряє декларації чиновників, моніторить спосіб життя та здійснює контроль фінансів політичних партій. За роки своєї діяльності Національне агентство перетворило антикорупцію з хаотичного латання дірок у державній машині на системну і довгострокову послідовність кроків з усунення причин, через які виникає корупція. Успіх антикорупційної реформи залежить від того, наскільки вдало формується антикорупційна політика. Якраз НАЗК – це орган, який формує антикорупційну політику. Головна функція цього органу не тільки приймати декларації, перевіряти їх, а готувати антикорупційну стратегію, яка буде змінювати всі системи від будівництва до охорони здоров'я у такий спосіб, щоб законним чином було вигідно діяти і посадовцям, і громадянам, які звертаються до відповідних посадовців. Це комплексна робота з зміни законодавства, реформування сфер, мінімізації корупційних ризиків. Щороку НАЗК перевіряє декларації майже 700 тисяч публічних службовців. Тільки протягом 2024 року агентство провело 167 моніторингів способу їхнього життя, виявивши порушення на понад 740 мільйонів гривень. Частину цих коштів вже конфісковано на користь держави. Одночасно з ухваленням закону про запобігання корупції було ухвалено ще один історичний закон – про Національне антикорупційне бюро України – НАБУ. Від самого початку ми чули слово «посадки». Всі були зосереджені на покаранні. Мене в першу чергу цікавив закон про Національне антикорупційне бюро України, тому що я працював слідчим, прокурором, і мені було цікаво саме займатися правоохоронною діяльністю. Цей закон мною був сприйнятий як можливість створити незалежний орган, який реально покаже, що це можливо. Затримувати на підставі закону будь-кого без врахування партійної приналежності чи наявності певних матеріальних, медійних, адміністративних ресурсів. НАБУ має виключно унікальну підслідність. Ця підслідність говорить про те, що виключно НАБУ може розслідувати корупційні злочини. Це зловживання владою, хабарництво, розкрадання державних коштів в особливо великих розмірах, вчинені топ-посадовцями. Це міністрами, народними депутатами, керівниками центральних органів виконавчої влади, суддями та іншими. Починати було складно. Я потрапив в НАБУ в першій хвилі набору детективів серед перших 70 набраних детективів. І наша робота, вона починалась з банальних речей. Це з 2 ноутбуків, кількох столів в одному кабінеті з обумленими стінами. І, в принципі, це починався наш рух до запиту великих посадок і всього іншого. Хоча з цього кабінетика кожен окремий підрозділ, який створювався, мали пройти ще великі етапи. Я пригадую, що перший затриманий, який був, я особисто його на своєму автомобілі відвозив в СІЗО, бо не було просто інших можливостей, не було іншого транспорту для того, щоб це зробити. Що спонукало в подальшому для якісної роботи? Саме величезна жага до змін тих детективів, які прийшли. Для мене особисто переломним моментом для прийняття рішення, щоб я стала детективом, це був грудень 2015 року. Я, як зараз пам'ятаю, читаю новини в інтернеті і бачу повідомлення, детективи затримали голову одного з районних судів однієї з областей. Я така, як? На той час я вже працювала з 2009 року в правоохоронній системі, мала слідчий досвід, і я розуміла, що щось тут не то. Я почала більше цікавитися саме роботою НАБУ. У нас завжди заряджена камера. Ми заряджаємо раз в 2 дні, раз в 3 дні по ситуації, але вона завжди заряджена через те, що ти не знаєш, де через 2 години ти можеш бути. З 2018 року будь-який обшук підлягає обов'язковій фіксації на аудіо-відеозапис, на відеокамеру. Якщо щось буде віднайдено і не зафіксовано на відеокамеру, то тоді цей доказ може бути визнаний недопустимим у суді.
Створити нове незалежне НАБУ, аби справами його детективів керували прокурори з нереформованої прокуратури, було б самообманом. Очевидною необхідністю стало створення спеціалізованої антикорупційної прокуратури або САП, підрозділу, який займався б виключно топ-корупційними справами та мав необхідний рівень незалежності. Ключове завдання при створенні антикорупційної інфраструктури – це зробити її незалежною. Тоді вона може стати ефективною. Якщо ми говоримо про спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, це давало можливість показувати хоч якісь результати. Детектив може розслідувати, детектив може здобути докази, але без прокурора неможливо, наприклад, пред'явити підозру. Тобто могла би виникнути ситуація, коли НАБУ розслідує справу, а потім, якби не було антикорупційної прокуратури, приходить до прокурорів, хтось із яких може бути прокурорами 15 років, 20 прокурорів, а вони кажуть: добре, хлопці, що ви розслідували, але ми щось тут не бачимо складу злочину. Ідіть ще порозслідуйте. Років 5, краще 7, поки не закінчаться строки давності. Отака могла би бути ситуація. Або могла б бути ситуація, коли прокурори б відмовлялися передавати справу до суду. Або не представляли б потім цю справу в суді в такий спосіб, який би, власне, сприяв досягненню справедливості. Тому роль антикорупційної прокуратури – це не просто роль наглядача, це необхідний процесуальний елемент у справи, без якого справа могла б просто не рухатися взагалі. В лютому 2015 року були внесені зміни в закон про прокуратуру, і там з'явилася концепція антикорупційної прокуратури з величезним рівнем автономності. Генеральний прокурор у нас традиційно був політичною фігурою, і я вважаю це неправильним. Наявність прокурора, який має високу ступінь автономності від політично заангажованого генерального прокурора, на той час це було точно необхідно. Потрібно було щось змінювати. Тому було взято за основу успішні приклади інших країн, де функціонувала саме відокремлена. Вона не повністю була незалежна, але була відокремлена прокуратура, яка займалася спеціалізовано суто процесуальним керівництвом цих кейсів. Вже протягом перших років роботи НАБУ та САП підозри за корупцію отримали чинні на той час міністри, народні депутати, судді, прокурори, керівник Державної фіскальної служби та голова Центрвиборчкому. Це стало шоком для політичного класу, який усвідомив, що ні в кого немає імунітету від правоохоронців. Та чим вище дотягувалися детективи у своїх розслідуваннях, тим більший опір мусили долати. Перші справи НАБУ, серйозні, які фактично показали рівень супротиву, який буде. Це була справа щодо колишнього голови фіскальної служби, коли судді просто не вийшли на роботу для того, щоб розглядати питання про його арешт. Тому що працівники СБУ просто судді цих не випускали з дому. І тоді я зрозумів, що ступінь супротиву і тиску на суддів просто величезний. І доходило до того, що ми не могли підозрюваного доставити до суду, тому що він знаходиться в Феофанії, і жоден екіпаж швидкої допомоги не погоджувався його вести. І його в державній лікарні Феофанія усіляко ховали від прокурорів і детективів. Якщо ви пам'ятаєте, тоді ще показували кожного разу в одіялку різного кольору і намагалися сховати. Він заледве там не вмирав. В цей час суддя не міг прийти на роботу, а потім знову не міг прийти на роботу, потім якийсь суддя взяв відвод. Тобто відбувалася вся достатньо комічна, насправді, послідовність дій. Була все-таки надія, що ці справи будуть потрапляти до суди, і суди будуть виносити якісь справедливі рішення. Але стало очевидно, що так не відбувається. Система зуміла мобілізувати всі ресурси для порятунку свого гравця. Ця історія цілком могла поставити хрест як на суб'єктності антикорупційних органів, так і на антикорупційній реформі загалом. Могла б, якби в ситуацію і цього разу не втрутились активісти. І тоді громадянське суспільство знову ж таки взяло справу в свою руку, вийшли під суд, оточили суд, і судді були змушені вийти на роботу і продовжити розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу. Відкривайте двері, Національне бюро! Конвеєр розслідувань, підозр і затримань запрацював наповну. Це створило чимало неприємностей топ-посадовцям, але так і не призвело до покарань у формі вироків.
З 2016 по 2019 рік українські нереформовані суди, які слухали справи НАБУ, ухвалили всього 2 вироки з реальним позбавленням волі. Це на практиці довело, що антикорупційна система повинна реалізувати повний цикл кримінального провадження від відкриття справи й до вироку. І була справа, яка мене переконала остаточно в необхідності створення антикорупційного суду. Вона була дуже проста в частині її розслідування. Один із працівників Генеральної прокуратури намагався дати хабар члену конкурсної комісії по відбору працівників НАБУ за працевлаштування в НАБУ. І ми її дуже швидко скерували до суду, але на протязі 2 років ця справа просто не розглядалася. Усвідомлюючи всі ризики для себе, українські державні посадовці роками опиралися створенню окремого суду, який би спеціалізувався виключно на справах про топ-корупцію. І лише тиск громадськості та міжнародних партнерів змусив політиків кардинально змінити риторику. Супротив створення цього суду був на той час уже дуже великий, тому що вже були проведені ті арешти, які були дуже болючі для політичної еліти. Голови комітетів Верховної Ради, голова фіскальної служби, голови рахункових палат. Тобто це були суб'єкти, які завжди були недоторкані, і ці домовленості політичні, вони руйнувалися, бо політичні домовленості, вони в тому числі передбачали захист від кримінального переслідування за корупцію. І тому ми, на жаль, втратили 2 роки мінімум. You know, the whole idea was to create a system that was independent, that was not somehow relying on political or economic interest, but that they should be independent. And of course, it was not enough to have the detectives and those doing the investigations if you didn't have the next steps in the chain of legal institutions. So you needed to have SAPO, the public prosecutor, and then later on the High Anti-Corruption Court, so that you had a whole system in place, independent, and that could take a case from the very first investigations till a verdict at the High Anti-Corruption Court. Вищий антикорупційний суд, він був створений як спеціалізований суд для розгляду кримінальних проваджень у сфері топ-корупції. Більшість рішень ВАКС, вони є практикоутворюючими. І я не побоюся цього слова. Я дуже пишаюся, що є частиною цієї інституції. Через 5 років після Революції Гідності українці нарешті дочекалися вироків топ-посадовцям у корупційних справах. Хоч і запізненням, ера мовчання закінчилась і для держави. Вона почала системно відповідати на запит суспільства на справедливість. Як народний депутат України, я використав надані мені народом України повноваження з метою отримання неправомірної вигоди розміром $100 000 США. Повністю визнаю свою провину, щиро шкодую про скоєне та готовий сповна понести передбачене законом покарання. В такому ідеальному світі притягнення корупціонерів до відповідальності відбувалося б напрочуд легко і швидко. В реальності все кардинально інакше. У 2024 році середня тривалість розгляду справ у ВАКСі становила 618 днів, тобто майже 2 роки. Обвинувачені та їхні адвокати часто свідомо затягують процес. В одній зі справ було найнято адвоката з вадами зору, якому держава мала перекласти шрифтом Брайля 220 томів справи. У цьому ж кейсі адвокат не з'явився на судове засідання, бо возив дітей в аквапарк. І це не кажучи про масову мобілізацію обвинувачених під час війни або важкі недуги, які перед вторгненням заважали їм ходити до суду. Попри це все, щороку до відповідальності притягується все більше корупціонерів. З моменту першого вироку у справі НАБУ в липні 2016 року до вересня 2019, коли запрацював ВАКС, суди загальної юрисдикції винесли менш як 40 вироків за корупцію. Натомість за перші 3 роки своєї роботи антикорсуд забезпечив 100 вироків. Ще за 1,5 року їх стало вдвічі більше, а зараз ця цифра наближається до 300. Не думаю, що суспільство могло уявити, що така кількість суддів, прокурорів, народних депутатів, колишніх або діючих міністрів, заступників міністрів, керівників великих державних підприємств могли бути обвинуваченими і реально притягатися до кримінальної відповідальності. Загалом за 10 років роботи антикорупційних органів понад 1500 осіб притягнуто до відповідальності, з яких 200 нардепів, суддів та керівників органів влади. Понад 9 мільярдів гривень відшкодовано державі.
Майже 3 мільярди гривень скеровано за рішенням суду на потреби армії. І це без урахування вигод, які держава отримала завдяки ліквідації корупційних схем. Наприклад, за рік після усунення таких схем в Укргазвидобуванні в межах так званої газової справи чистий прибуток державної компанії зріс у 80 разів. Згідно з опитуваннями, велика частка українців вважає покарання корупціонерів ключем до успіху в боротьбі з корупцією. І хоч це справді один із важливих складників антикорупційної політики, у світі немає прикладів, коли проблема розв'язалася тільки завдяки посадкам. У Китаї, наприклад, щороку ув'язнюють тисячі чиновників, навіть застосовують смертну кару. Але й там корупція не зникає, бо система за своєю суттю залишається закритою і непрозорою. Міжнародні дослідження та кейси успішних країн показують важливий комплексний підхід. Покращення інституцій і законів, вдосконалення державних сервісів, збільшення рівня прозорості та підзвітності держави. Корупцію не можна подолати повністю, але її можна мінімізувати. Це виявлення корупційних ризиків в кожній окремій сфері, в кожному окремому нормативно-правовому акті. І рекомендації щодо їх усунення – це, для прикладу, ті ж самі елементи цифровізації, які дають можливість зменшити вплив людини. Тобто, по суті, якщо немає людини в процесі прийняття рішення або надання адміністративних послуг, то там і не може бути корупції. За короткий час Україна побудувала розвинену систему цифрових інструментів та відкритих даних. За останні 5 років країна піднялася зі 102-го на 5-те місце в глобальному рейтингу ООН за розвитком електронних державних сервісів і стала світовим лідером за рівнем залученості громадян до онлайн-сервісів. У 2014 році лише 5% українців позитивно оцінювали якість надання державних послуг. Через 10 років уже 80% громадян позитивно оцінили такий досвід. Якщо десятиліття тому понад 70% населення особисто стикалися з корупцією, то зараз таких менш як 19%. Ми зробили дуже хороші інструменти. Як закон про е-декларування, який я вважаю найважливішим, він відкрив всім людям очі. Тобто ти можеш дивитися за статками свого депутата, свого поліцейського, свого судді, свого президента, всіх, хто тобі підзвітний, як громадянину чи як громадянці. Дуже велика частина громадянського суспільства, вона бере активну участь у виявленні. І в цьому їм допомагають якраз ті методи, які запроваджені державними органами, такі як реєстр декларацій, інформація, яка є публічною, інформація по відкритих даних. Тому що Україна за останніми оцінками зайняла 3-те місце по відкритості даних серед країн Європи. Щороку НАБУ відкриває десятки кримінальних справ за матеріалами журналістських розслідувань та зверненнями від громадськості. На основі інформації від розслідувачів та активістів НАЗК також проводить моніторинг способу життя посадовців. Це доводить, що антикорупційна інфраструктура в Україні працює як взаємодія антикорупційних органів та громадянського суспільства. Є одна річ, яку я буду визначати беззаперечно позитивною. Все те, що робилось в контексті відкриття реєстрів, в контексті створення конкурентних систем, те саме Прозоро, це все було максимально позитивною штукою. В цей момент, зараз хтось такий, Прозоро не вирішило всіх проблем в держзакупівлі. Воно й не мало вирішити, воно показало всі проблеми. Ми зараз розробили і запустили в дію портал повідомлень викривачів, до якого під'єднано вже понад 8 тисяч організацій по всій Україні. Має бути підключено понад 90 тисяч організацій. Поступово ми це зробимо, і це буде хорошим способом повідомлення про корупцію, як офіційно зі своїм даним, так і анонімно. У 2021 році посадовець Міноборони Андрій Бойко звернувся до НАБУ із заявою, в якій повідомив, що йому запропонували отримання хабаря у 24 мільйони гривень. Після того, як справа була розслідувана і доведена до вироків у суді, викривач отримав винагороду. Перші 2 викривачі в історії України загалом отримали близько 15 мільйонів гривень за свої повідомлення про корупцію. Коли мені запропонували хабар $1 мільйон США, то питання не стояло, викривач я чи не викривач, як це воно буде працювати. Тобто питання стояло для того, щоб цьому запобігти. Це, по-перше, я доповів про цю ситуацію міністру оборони України. І після цього вже
згідно процедури звернулися в правоохоронні органи, і вони вже далі пояснили мої всі права, обов'язки в цій справі і так далі. І так вийшло в історії, що я перший викривач, іменно, з яким довели цю справу до кінця. На відміну від пострадянських та навіть багатьох європейських держав, де викривачів називають стукачами, в Україні цей стереотип вдалося подолати. Сьогодні понад 74% населення та майже 86% представників бізнесу схвалюють та підтримують діяльність викривачів. Протягом 2020-2024 років кількість громадян, які повідомили про випадки корупції компетентним органам, зросла втричі. Взагалі з'явилась культура у суспільства говорити про те, що не так, і що пішло не так в їхній сфері діяльності. Якщо раніше люди боялись керівника, колег, які підуть і настучать, ну і купи різних ще речей, то зараз вже не зовсім так. Є з ким вести діалог. Це, напевно, найважливіше, що сталося за останні 10 років. Для того, щоб побудувати успішну країну, замало засуджувати корупцію чи боятися покарання за неї. Культура доброчесної поведінки має стати суспільною нормою, правилом, дотримання якого відкриває шлях до посад, статусів та інших суспільних благ. Повага ж до правил формується не примусом і законами, а вихованням, що триває десятиліттями і починається з дитинства. Where we would like to do more, that is when it comes to schools and education. Because if you really want to try to have an impact on how this society is going to develop, then that is where it starts, because it's about working with culture, with values, and the best place to do that is when you're dealing with kids and young people that are still open for doing things in a different way. У нас є велике портфоліо проєктів з молоддю, як молодіжний мудкорт, антикорупційна школа, яку ми робимо з партнерами. Бо ми дійсно інвестуємо багато в студентів у юридичних факультетів, які, ми сподіваємося, подадуться на ці всі тисячі вакансій суддів, детективів, які зараз відкриваються. Офіс доброчесності, який працює в структурі НАЗК, втілює освітні проєкти з сотнями шкіл та університетів. У навчальних програмах для школярів і студентів з'явилися дисципліни про антикорупцію та доброчесність. Формування культури та зміна цінностей – це довго і складно. Це, вочевидь, про майбутнє, яке Україні ще належить вибороти. – 24 лютого 2022 року розділило життя українців на до та після. Почалася повномасштабна війна. У перші тижні війни більшість українців переключилися на допомогу військовим та цивільним у зоні бойових дій. Багато чоловіків доєдналися до лав ЗСУ та тероборони. Представники антикорупційних органів не стали винятком. З самого початку у нас багато колег якраз з прокуратури пішли, і ми разом в війську. Ми фактично навіть сформували перший підрозділ наш, ми так його називали. Прокурорський підрозділ, у нас було 13 працівників прокуратури. Битва за Київ. Наш підрозділ обороняє Ірпінь. От наша пряма позиція була міст між Бучею і Ірпенем. І такий страшний обстріл, вони там мали тоді неймовірну перевагу в боєприпасах. І тут з сусіднього окопу, укриття, такий голос: «Пане Ігоре, а як ви вважаєте, ми швидко подолаємо корупцію після війни?» Я був настільки вражений. Кажу, по-чесному, думаю, що з корупцією нам доведеться боротися значно більше, ніж з російськими військами. Потрібно було бути дуже наївним, щоб повірити, що збройна агресія, вона знищить корупцію. Я пам'ятаю, перші 2 тижні всі думали, що війна знищить корупцію. Вона не знищила корупцію, вона її посилила, на жаль. Тому що люди крали як останній день. Проте робота інституцій не зупинилася, адже корупція не зникла. Під час повномасштабного вторгнення антикорупційна система навпаки наростила темп. Те викриття,
яке ми здійснили. Це найбільш резонансніша справа за період діяльності Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади. Підозри в корупції отримали голова Верховного суду, віце-прем'єр-міністр та один із найвідоміших українських олігархів. Попри обмеження воєнного часу, побільшало й гучних розслідувань та викриттів. Публічний розголос і тиск громадськості стали не тільки індикатором проблем, а й рушієм їхнього розв'язання. Скандал з яйцями по 17 гривень призвів до реформи оборонних закупівель, а викриття очільниці Хмельницької МСЕК стало поштовхом до трансформації всієї галузі медико-соціальної експертизи. Попереду ще багато роботи. Ми точно здали перший екзамен. Ми показали, що антикорупційна інфраструктура має існувати. Найголовніший виклик перед нашою країною – це перемогти у війні, зберегти незалежну вільну Україну. Другий виклик – подолати корупцію, щоб вона не роз'їла цю абсолютно прекрасну, чудову країну зсередини. Я думаю, що знаєте, як українці, як людині, яка була на Майдані, яка не поступила на магістратуру через корупцію. Мені б хотілося, звичайно, щоб ми цей шлях пройшли ще швидше. Але я так само, як людина, яка працює в цій сфері довго, я розумію, що такі системні зміни, вони не відбуваються швидко. Ми рухаємося до Євросоюзу, це визначено в нашій Конституції, ми почали цей процес, і зараз Україна має проходити скринінг і перевірку свого законодавства на відповідність європейському, і в великій мірі ми маємо наблизитися до стандартів Євросоюзу. А це означає також до і стандартів різних міжнародних організацій, як Рада Європи, ГРЕКО, ОСР. Україна зараз дуже активно працює на цих напрямках, щоб представляти себе за кордоном, щоб мати цей доступ, досвід. Якщо ми хочемо бути частиною глобалізованого світу, ми маємо рухатися до зближення з цими країнами, звичайно, що враховуючи свої елементи. В нас однозначно є прогрес, і нам однозначно ще достатньо довго треба буде рухатися до викорінення певних корупційних явищ, просто тому, що так працює еволюція. Просто тому, що нічого іншого, крім еволюції, не працює, на жаль. Той факт, що немає людей, які зможуть уникнути відповідальності, це потрібно робити показово і казати, що справедливість є, і за неї варто боротися, і вона точно буде доведена в суді. Для цього, в принципі, ця структура функціонує. Я впевнений, що на сьогодні система антикорупційних органів є найбільш розвиненою в світі. Прозорість, яка побудована стосовно політичних фінансів, фінансових питань публічної служби, є найвищою в світі. Для порівняння в Сполучених Штатах десь 60 тисяч декларацій, в Україні 800. І вони недоступні публічно. Просто порівняйте тільки дві ці цифри. У нас є всі інструменти для того, щоб розбудувати доброчесність в Україні. І насправді доброчесність – це не тільки про подолання корупції, це про те, як нам перемогти. Коли я 16 квітня 2015 року стояв сам, зареєстрував НАБУ як юридичну особу в реєстраційній палаті Печерського району і стояв, думав, що далі робити, то я тоді не уявляв, а взагалі щось вийде чи не вийде. Але зараз ми говоримо про те, що антикорструктура, система, вона відбулась, вона переживає свої виклики, але вона є, і сподіваюся, що ці виклики вона пройде. Все змінюється, влада змінюється, стається купа речей щороку, про які ми не могли думати раніше, але ми тут залишаємось. І ми контролюємо кожну наступну владу. А це означає, що ми, окрім важкої роботи, і не найприємнішої, вочевидь, ми так само бачимо ті рідкісні моменти великого успіху. І насправді задоволення від цього важко з чимось порівняти. Київ. Розпал літа. Триває 4-й рік повномасштабної війни. Верховна Рада України ухвалює законопроєкт, який позбавляє незалежності НАБУ та САП, ставлячи під загрозу ефективну роботу всієї антикорупційної системи. Зараз фактично голосами 263 народних депутатів була знищена антикорупційна інфраструктура.
У містах по всій країні розпочинаються мирні протести з вимогою до президента накласти вето на закон. Але вже ввечері того ж дня закон підписано. Проте це не зупиняє мітингувальників. Наступного дня вони прийдуть сюди знову. Події розгортаються стрімко. Реакція міжнародних партнерів, кадри протестів на шпальтах світових медіа, зустріч президента з керівниками силових та антикорупційних інституцій та обіцянка якнайшвидше ухвалити новий закон, що відновить незалежність НАБУ та САП. І замість очікуваних канікул депутати невідкладно вимушені зібратися для нового голосування. Голосуйте! Голосуйте! Зіпсували, виправляйте! Зіпсували, виправляйте! Зранку під будівлею Верховної Ради збираються активісти, які вимагають ухвалення нового закону. Їхні вимоги чіткі і зрозумілі. Повернення назад у темні часи неможливе. Вперше з початку повномасштабної війни засідання Верховної Ради транслюються наживо. Якоїсь миті гасла стихають, всі очікують на рішення. Я прошу народних депутатів голосувати. За 331 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Закон ухвалено. Незалежність антикорупційних органів відновлено. Знову завдяки українському суспільству, яке навчилося не мовчати. Попереду ще багато роботи й викликів. Україна ще далека від подолання корупції, але тепер їй протидіють не кілька антикорупційних органів, а все громадянське суспільство. Суспільство, яке подолає еру корупції, так само як здолало еру мовчання.